Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – особливості процесів регенерації організму людини. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал та всім, хто підписався на мій канал. Пригадаємо, що регенерація – це здатність живих організмів відновлювати свої пошкоджені або втрачені структури. Регенерацію також називають відновленням цілого організму, зокрема його фрагменту. Розрізняють дві форми регенерації – внутрішню клітинну та клітинну. Внутрішньоклітинна регенерація відбувається всередині клітин за рахунок молекулярних механізмів і відновлюються потрібні клітини органел та молекулярні структури. Клітинна ж регенерація відбувається на рівні організму за рахунок поділу клітин, що дозволяє повністю або частково відновлювати тканини й органи. В залежності від статності до поновлення клітини людини та інших ссавців можна поділити на три групи. До першої групи належать клітини епідермісу, епіделію, слизової оболонки, шлунково-кишкового тракту, формені елементи крові, які поновлюються досить швидко і легко. Клітини другої групи – це печінка, підшлункова залоза, слинні залози, поновлюються повільніше. Клітини третьої групи не здатні до поділу, до них відносяться кісткові тканини, остеоцити. Слабка здатність до регенерації притаманна також нервовим клітинам. Фізіологічна регенерація призначена для відновлення структур організму, які зазначають пошкодження в ході нормальних фізіологічних процесів. Наприклад, легені відновлюються за 2-3 тижні, епітелій шлунка – 3-5 днів, епітелій кишечника – 3-4 доби, нирки – за 300-500 днів, печінка – за 150-180 днів, кришталик ока не відновлюється, шкіра – за 2-3 тижні. Наприклад, за рахунок фізіологічної регенерації відбувається постійна зміна епітелію кишкового тракту та покривного епітелію. Цей самий процес є основою оновлення еритроцитів крові, час існування яких досить обмежений через відсутність ядра в клітині. Репаративна регенерація розпочинається у випадку пошкодження або загибелі структур організму, які не є наслідком нормальних фізіологічних процесів. Такі пошкодження виникають в результаті захворювань або травм. У цьому випадку звичайна фізіологічна регенерація суттєво підсилюється і стає репаративною. Репаративна регенерація може бути повною і неповною. У випадку повної регенерації пошкоджена тканина повністю змінюється новою і пошкодження зникає безслідно. У випадку неповної регенерації відновлення функцій відбувається за рахунок навколишніх тканин. А саме місце пошкодження заповнюється сполучною тканиною, яка формує рубець. Процеси регенерації відбуваються внаслідок міжклітинних та міжтканинних взаємодій під впливом біологічно активних речовин – гормонів, нейрогормонів, нервової та імунної системи. Тож розглянемо чинники, що впливають на процеси регенерації в організмі людини. Перше – це вік. У підлітковому юнацькому віці процеси регенерації відбуваються інтенсивніше, ніж у людей літнього віку. Харчування і обмін речовин – виснаження, недоїдання, авітамінози істотно затримують і уповільнюють регенераційні процеси. Гормональний фон. Порушення функціонування залоз внутрішньої секреції зменшує швидкість процесів регенерації. Стан кровотворення кровообігу. Наявність анемії призводить до зниження регенерації.
стан центральної нервової системи. Гострі або хронічні стреси послаблюють процеси регенерації. Регенеративна медицина – це сучасний напрямок медицини, який опікується відновленням ураженої хворобою або пошкодженою тканиною за допомогою активації ендогенних стовбурових клітин або за допомогою трансплантації клітин – клітинної терапії. Клітинна терапія – це застосування стовбурових клітин для лікування різних захворювань, відновлення організму після травм, запобігання передчасному старінню. Стовбурові клітини здатні до поділу та подальшої диференціації. Вони дають початок новим клітинам під час формування тканин або в процесі регенерації. Поміркуйте над такими запитаннями. На конкретному прикладі поясніть, як відбувається неповна репаративна регенерація. Чому татуювання нанести відносно легко, а видалити надзвичайно важко? Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. До побачення!